партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 24 березня – Всесвітній день боротьби проти туберкульозу. Саме у цей день лікар Роберт Кох відкрив збудника цієї хвороби, що стало першим кроком до діагностування та лікування. Якою ж буде погода у цей день, дізнаємось за мить. Прогноз погоди на 24 березня по області. Хмарна погода з проясненнями, часом невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 15-17 градусів морозу, при проясненнях 20-23 морозу, в день 4-9 градусів морозу. Прогноз на 24 березня по місту. Хмарна погода з проясненнями, часом невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 15-17 градусів морозу, при проясненнях до 20 градусів морозу, в день мінус 6, мінус 8 градусів морозу. 1972 року відбулася прем'єра фільму «Хрещений батько» режисера Френсіса Копполи. Фільм став одним із кращих шедеврів світового кінематографу. Я ж бажаю вам гарного настрою, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.